Європейські дипломати першим відвідали місце масового поховання під Ізюмом. Більше 400 безіменних могил знайшли тут після деокупації у вересні 2022-го. Цю ділянку ми змогли ідентифікувати після того, як ми в телеграм-каналах побачили відео, де російські окупанти захоронюють наших військових. Була проведена робота, і ми зрозуміли, що це був морг міста Ізюма. Він ще був в окупації. На це місце привезли 23 тіла наших військових хлопців. Після деокупації, там буквально через декілька днів, наша пошукова група вже виїхала на місце, і ми були тут перші. Ми з подивом зрозуміли, що тут не тільки поховані наші військові, а ще і цивільні люди. Звідси дістали 449 тіл ізюмчан. Тут і досі лишилися ями і хрести з номерами замість імен. Поруч таблички заміновано. Це капоніри. Цинізм російських окупантів. Рядом з кладовищем тут була закопана їхня техніка, окопи. Вони ховалися біля кладовищ, щоб їх не обстрілювали, даже померлими, вони прикривалися. Іноземні гості вшанували загиблих хвилиною мовчання. Я хочу висловити глибоке захоплення українським народом та його стійкості, та його рішучості закінчити цю окупацію. Ми глибоко захоплюємося цією рішучістю. Нам належить багато чого навчитися в українського народу, як необхідно боротися за свободу, за цінності. І ще одне місце, де стає моторошно від масштабів жорстокості рашистів і безмежного людського горя. Це п'ятиповерхівка на вулиці Пам'яті. У підвалі цього будинку після авіаудару 9 березня 2022-го загинуло 47 людей. Можливо, 5-6 чоловік ще під завалами, які не достали тоді. Так що з понеділка тут буде перекриватись, тут буде працювати техніка і ще будуть шукати людей. І це не тільки тут. Колишні мешканці цього будинку згадують той страшний березень 22-го. Да, узнала, що в сусіді більше половина погибла. Ну, не знаю, я не знаю, як я сама не сошла. Це був жах. Тут були дітки. Оце під'їзд на другому поверсі, напротив квартира. 7 чоловік погибло у моєго сусіда, у наших сусідів. Він привіз і дітей, і внуків, ну, щоб гурточком бути. І тьотя старенька, і вони. А він вийшов тут на газу, світа ж не було, і чайничок на кирпичах підогрівали, ну, на костерчики тут, рядом, прямо під козирьочком в під'їзді. І він вискочив, якраз цей удар його привалило, але він тут вже був на виході, його вибрався. 7 чоловік. Сім'я залишилась там. І будинок почав горіти. Однокласники, з 5 років я тут жила. Всіх жалко, і діти маленькі. От в пространстві моє жилье залишилося, ушло. Живемо, де ми? По всій Європі. Дітські танці, ніхто нічого нам не спрашує. І все, документації теж ніяких немає. Побачене неабияк вразило дипломатів. Як все це жахливо виглядає, це вже дуже сумно. Але з іншого боку, є майбутнє. Місцеве населення, місцева влада дивиться в майбутнє, вирішує проблеми. І говорилося, що будуть розчищати і далі завали, і буде відновлюватися інфраструктура. І це є однією з причин, чому ми тут. Європейські партнери кажуть, допомагатимуть у відбудові і розмінуванні територій. Ми підтримуємо розмінування. Ми, зокрема, виділили 35 мільйонів доларів на розмінування і шукаємо інші можливості для надання підтримки. Буквально на минулому тижні Швеція затвердила нову стратегію підтримки України. Україна буде тепер країною, яка буде отримувати найбільшу допомогу серед усіх країн світу. Ну, для порівняння, до 22-го року це були приблизно 20-25 мільйонів євро допомоги на Україну. Зараз це будуть 600 мільйонів. Цього року в Ізюмі планують відновити 40 багатоповерхівок, а також встановити модульні котельні, щоб люди могли повернутися до своїх домівок. З Харківщини Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.